Дідусь випростався янгольську їжу? недовірливо перепитав він, озираючи при тому чудовий призахідний краєвид. Раптом зупинив погляд, придивився і сказав до ненсі, лукаво усміхаючись що ж, якщо вона вирішила видріпатись поближче до янголів, то їй це ще може вдатися, погодився він, показуючи коцюрблим пальцем на тоненьку звійну фігурку на вершечку височенної скелі, що виднілася на тлі багрянистого неба. Ну, як на мене, так вона на небо сьогодні не потрапить, рішуче заявила Ненсі і кинулася до стежинки, що вела через відкрите поле. Якщо господиня питатиметься, скажіть, що я не забула про посуд, але просто пішла прогулятися, гукнула вона через плече і помчала щодуху. духу. «Ова, міс Поліанно, як же ви мене налякали. Ненці аж захекалася, прямуючи до скелі, з якої щойно знехотя спустилася полянна. Налякала? О, перепрошую, але ви не повинні турбуватися про мене. Татко і жіноча допомога теж раніше хвилювалися, доки не побачили, що я неодмінно поверталася. Але я навіть не знала, що ви пішли, вигукнула Ненсі, беручи малу підруч і поспішаючи в долину. Ніхто не бачив, як ви виходили з будинку. Ніхто. Я гадаю, ви просто спурхнули з даху, ге? Поліанна пустотливо підстрибнула. Атож, тільки не вгору, а по дереву вниз. Ненсі остовпіла. Що ви зробили? Я злізла по дереву, що під вікном. Хай мені всячина, видихнула Ненсі, наддавши ходи. Цікаво, що б сказала ваша тітка на це? Справді цікаво, тоді я усе розповім їй, і ви побачите, весело пообіцяла Полянна. Дякую, красно, мовила дівчина, але не треба. Чому? Ви гадаєте, вона хвилюватиметься? занепокоїлася Поліанна. Ні. Тобто, так, пусте. Насправді мені зовсім не цікаво знати, що вона скаже. Ненсі почувалася ніяково, бо й сама ледве стримувалася, щоб не нагримати на дівчинку. Та нам треба поспішати. На мене ще чекає гора посуду. Я допоможу, охоче пообіцяла Поліанна. О, міс Поліанно, – розчулилася Ненсі. З хвилину вони йшли мовчки. Небо швидко темніло, поляна міцно трималася за руку своєї подруги. Здається, я маю радіти з того, що трошки перелякала вас, бо інакше ви за що не пішли б мене шукати, сказала дівчинка, тремтячи. «Бідне ягнятко, ви ж, певно, зголодніли, але боюся, що зможу запропонувати вам лише хліб з молоком, та й то разом зі мною на кухні. Ваша тітонька дуже розгнівалася, коли ви не спустилися до вечері. Але ж я не могла спуститися, я була тут. Так, але ж вона про це не знала, сухо пояснила Ненсі, стримуючи усмішку. То вже вибачайте мене за хліб з молоком. Навпаки, я маю радіти. Радіти? Чому? Ну, я люблю хліб з молоком, і мені подобається вечеряти з вами, тому я й радію. Ото вам, аби тільки порадіти. Відповіла Ненсі, пригадавши, як Полянна відважно намагалася полюбити свою вбогу кімнатчину на горищі. Полянна м'яко розсміялася ну, це гра така, гра, «Так, гра, що називається просто радіти. Що ви таке кажете? Ні, це гра така. Мене навчив гратися у неї тато, і мені подобається, вела Полянна. Ми завжди гралися в неї, ще звідтоді, як я була малям. Я розповіла про неї жіночій допомозі, і вони теж почали гратися в неї, хоч і не всі. І що ж це за гра така? Щоправда, я не надто знаюся на іграх. Поліанна знову засміялася, а потім ще й зітхнула, і в сутінках на її засмучене обличчя лягла задума. Все почалося з того, що якось разом із місіонерськими пожертвами надіслали милиці. Милиці? А вже ж! Розумієте, я дуже хотіла ляльку. І тато їм так і написав, але коли надійшли чергові місіонерські пожертви, леді відписала, що ляльки там не виявилося, тільки дитячі милиці, і ці милиці переслали до нас, бо вони колись можуть знагодитися якійсь дитині. З цього, власне, все і почалося. Щось я поки не бачу тут ніякої гри, ледь не роздратувалася Ненсі. Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, чого що можна радіти. Немає значного. А тобі дають милиці. Полянна заплескала в долоні. Отож, бо й воно. вигукнула вона. Спочатку я думала так, як ви, але тато мені усе пояснив. Тоді будьте ласкаві, поясніть і мені, кинула Ненсі. Простісінько, радійте з того, що ці милиці вам не потрібні, тріумфувала Полянна. Усе дуже просто, коли вмієш грати в цю гру. От таке вигадали, пробурмотіла Ненсі, майже з острахом подивившись на дівчинку. Це не вигадки, насправді це чудова гра, із запалом наполягала полянна. Відтоді ми завжди гралися в неї. І що складніше завдання, то цікавіша гра. Щоправда, іноді в неї буває дуже важко гратися, як от коли тато відходить на небо і не лишається в житті нікого, крім жіночої допомоги. Або коли тебе поселяють у затхлій, маленькій та голій кімнатчині на горищі, роздратовано докинула Ненсі. Поляна зітхнула. Це було складно лише на початку, погодилася вона. Коли я почувалася дуже самотньою, тоді мені не хотілося гратися, а хотілося чогось гарного. Але я подумала про те, як мені бридко дивитися на свої веснянки у дзеркалі. А ще я побачила чарівний краєвид з вікна. Отож я знайшла чому радіти, бо коли жадаєш приємних речей. Нарешту, як от із лялькою, про яку я так мріяла, не зважаєш. Гм. <серказ> гмукнула Ненсі, а до горла їй підкотився клубок. Зазвичай це не відбирає багато часу, зітхнула Полянна. А іноді взагалі виходить якось саме по собі. Я вже давно у неї граюся. Ні, справді це чудова гра. Нам із татом, її голосок затремтів. Вона так подобалась, хоча зараз буде важче, тому що немає з ким гратися. Хіба що, може, тітка Полі захоче, докинула вона. Хоч стій, хоч падай, вона. пробурмотіла Ненсі крізь зуби, а вголос мовила своє. Послухайте, міс Полянна, я не великий мастак гратися у всілякі ігри, і я не надто добре зрозуміла, що й до чого. Але я буду гратися з вами в цю гру. Ой, Ненсі. Зраділа Полянна і кинулася їй на шию. Це буде просто чудово. У нас усе вийде. Побачимо, невпевнено погодилася Ненсі. Але набагато від мене не сподівайтеся. Я ще ніколи не гралася в такі ігри, одначе докладу всіх зусиль. У кожному разі вам буде з ким гратися, завершила Ненсі, коли вони переступили поріг кухні. Полянна з величезним апетитом спорилася із хлібом та молоком. Тоді, на пропозицію Ненсі пішла до вітальні, де її тітка сиділа й читала. Міс Полі холодно підвела на неї очі. Ти повечеряла Поліанно?» Так, тітонько Полі. Мені дуже прикро, Поліанно, що довелося у перший же день змушувати тебе вечеряти на кухні з хлібом і молоком. Що ви, тітонько Полі, я дуже зраділа. Я люблю хліб із молоком. І Ненсі мені дуже подобається. Тож не робіть собі з цього клопоту. Раптом міс полі випростила спину. Час лягати спати, Поліанно. У тебе сьогодні був важкий день, а завтра складемо твій розклад і передивимося твій гардероб, аби вирішити, що тобі ще необхідно придбати. Ненсі дасть тобі свічку. Обережно з нею. Сніданок о пів на восьму. Сподіваюся, цього разу ти спустишся вчасно. Добраніч! Наче так і годиться, Поліанна підійшла до Полі і ніжно обняла її. Мені так гарно у вас, радісно зітхнула вона. Я знаю, що ми житимемо у злагоді. Я знала про це ще тоді, коли їхала сюди. На Добраніч, тітонько Полі, вигукнула Поліанна весело і вибігла з кімнати. Помилуй, Господи, мою душу, упівголоса мовила Полі, коли дівчинка вийшла. Що за незвичайна дитина? І спохмурніла. Вона рада, що я її покарала і просить, щоб я не робила собі з цього клопоту. Вона сподівається жити зі мною в злагоді. Помилуй, господи, мою душу. знову вигукнула вона, повертаючись до книжки. А чверть години по кімначині на горищі, самотня дівчинка ридала, притуливши до себе подушку. Я знаю, татку, ти зараз серед янголів, але якби ти знав, як мені важко зараз. Якби поряд була Ненсі, тітонька Поля чи хоч хтось із жіночої допомоги, мені було б набагато легше. А внизу, на кухні, Ненсі квапливо домивала посуд. Вона заштовхала ганчірку в глечик з під молока і уривчасто бурмотіла якщо я в ту дурню, гратимусь, радіючи милицям, коли хочеш ляльку. Ось я пограюся, опора, бідній дитині. Ось я вам тут пограюсь. Постривайте. До питання про обов'язок. Наступного дня Поляна прокинулася біля сьомої години. Вікна кімнати виходили на південь і на захід, тому сонця вона ще не бачила. Але вона бачила тьмяну блакить ранкового неба і знала, що день обіцяє бути пречудовим. У кімначині тепер було прохолодніше, ніж напередодні, і з вікна віяло м'якою свіжістю. За вікном весело щебетали птахи, й Поліанна кинулася до вікна поговорити з ними. І тут вона побачила свою тітоньку, що схилилася біля трояндових кущів. Полянна мерщій вбралася, аби приєднатися до неї. Вона стрімголов побігла сходами з, з горища, залишивши широко відчиненими обоє дверей. Далі коридор, ще один проліт сходів, і, голосно грюкнувши дверима з сіткою від комах, довкола будинку, до садка. Тітонька Полі з дідусем саме схилились над трояндовим кущем. Коли Поліанна, не тямлячи себе від щастя, кинулася їй на шию. Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, якби ви знали, яка я рада, що живу на цьому світі такого ранку. Поліанну, рішуче запротестувала леді, випроставшись настільки, настільки дозволяли дев'яносто футів, що повисли в неї на шиї. Ти завжди так вітаєшся зранку? Поліанна відпустила руки і почала навшпиньки пританцьовувати. Звичайно, ні, тітонько Полі, однак, коли я дуже люблю когось, я не можу стриматися. Я побачила вас у вікно і подумала, що ви ж не хтось там із жіночої допомоги, а моя справжня, рідна тітонька. І ви виглядали так гарно, що я кинулася вниз, щоб обійняти вас. Похилений дідусь раптом відвернувся. Міс Полі спробувала нахмурити брови, але цього разу їй це вдалося гірше. Поляно, ти. я. Томасе, на сьогодні досить. Ти все зрозумів, що я сказала тобі про троянди, промовила вона стримано. Тоді повернулась і швидко пішла геть. А ви завжди працювали у цьому садку, містере? поцікавилася Поліанна. Дід повернувся, губи йому тремтіли, а очі туманилися, наче від сліз. Так, міс, я старий Том, садівник, підказав він. Старий ніжно подивився на дівчинку. І його тремтяча рука несміливо простяглася до маленької русявої голівки. Ви дуже схожі на свою маму, маленька міс. Я знав її ще з тих пір, коли вона була менше від вас. Я вже тоді працював тут садівником. Полян від хвилювання перехопило подих. Ви тут працювали? І ви знали маму звідтоді, коли вона була маленьким янголятком і ще не була на небесах. Ой, розкажіть мені, будь ласка, про неї. І Поліанна всілася перед старим на землю, просто посеред стежинки. Але з будинку почувся дзвінок. Замить з кухонних дверей вилетіла ненсі і кинулася до Поліанни. Міс Полянно, дзвінок означає час сніданку. Вона підняла дівчинку і потягла до будинку, засапано пояснюючи на ходу. В інший час дзвінок сповіщає про обід і вечерю. Але завжди він означає одне де б ви не були, повинні облишити все і мерщій бігти до столу. Якщо ви цього не усвідомите, нам щоразу доведеться шукати якогось приводу, з якого можна буде порадіти. Мовивши це, ненсі проштовхнула поляну в двері, як неслухняне курчав курник. Перші п'ять хвилин сніданку минули в цілковитій тиші. Раптом міс Поліс відразу й помітила дві мухи, що спокійнісінько кружляли над столом. Ненці, звідки ля тут з'явилися мухи? суворо запитала вона. Не знаю, мем, у мене на кухні немає жодної. Ненці була настільки схвильована пригодою, яка сталася напередодні, що зовсім не звернула уваги на підняті віконниці в кімнаті Полянни. Напевно, це мої мухи, тітонько Полі, люб'язно пояснила Полянна. Сьогодні вранці в мене в кімнаті їх було напрочуд багато. Ненці прожогом вискочила з кімнати. Прихопивши з собою тацю з гарячими млинцями. Звичайно, з надвору, тітонько, залетіли через вікна. Я сама бачила. Ти сама це бачила? Ти хочеш сказати, що підняла вікна, хоча на них іще немає захисних сіток від комах? А й справді, тітонько Полі, сіток не було. Ненсі знову зайшла до кімнати, тримаючи в руках тацю з млинцями. Її обличчя було напруженим і дуже червоним. Ненсі, різко наказала їй господиня, постав млинці на стіл, піднімися в кімнату міз Полянни і позачиняй усі вікна, і двері також. Коли впораєшся на кухні, візьми мухобійку і пройдися по всіх кімнатах, щоб не лишилося жодної мухи. А тоді звернулася до небоги. Полянно, я замовила захисні сітки від комах на твої вікна. Я пам'ятала, що мусила це зробити. А ось ти геть забула про свій обов'язок. Мій обов'язок? Полянна від здивування широко відкрила очі. Звичайно, я знаю, що зараз тепло, але я вважаю, що твій обов'язок тримати вікна зачиненими, доки не привезуть ті сітки. Мухи, Полянно, не лише брудні й набридливі, вони надзвичайно небезпечні для здоров'я. Після сніданку я дам тобі прошурку про те, аби ти прочитала. Прочитала? Ой, дякую, тітонько Полі. Я так люблю читати. Міс Полі голосно вдихнула і міцно стисла губи. Поглянувши на її суворе обличчя, Полянна й собі насупилася. Мені справді прикро, що я забула про свій обов'язок тітонько Полі, несміливо вибачилася вона. Я більше не буду відчиняти вікна. Тітка не відповіла. До кінця сніданку вона більше не зрунила ні слова. Відтак підвелася, підійшла до книжкової шафи у вітальні, дістала звідти тоненьку брошурку і повернулася до небоги. Ось тут прочитаєш Поліанно. Я попрошу тебе піти до кімнати і прочитати її. Я піднімуся за півгодини, і ми передивимося твої речі. Полянна, дивлячись на зображення збільшеної в багато разів голови мухи, весело вигукнула Дякую, тітонько Полі, і вискочила з кімнати, грюкнувши за собою дверима. Міс Полі спохмурніла, завагалась, а тоді велично перетнула кімнату і відчинила двері. Але полянна вже зникла з поля зору, подріботіла по сходах на горище. За півгодини міс Полі з виразом загостреного почуття обов'язку, що відбивався в кожній рисочці її обличчя, піднялася на горище. Коли вона відчинила двері, Полянна зустріла її вибухом непідробного захоплення. Ой, тітонько Полі, я ніколи в житті не читала нічого більш цікавого і захоплюючого. Я така рада, що ви дали мені прочитати цю книжечку, і в думці не покладала, що мухи на лапках переносять стільки всього і. досить. велично зупинила її місь Полі. Полянно, принеси мені весь свій одяг, я хочу його передивитися. Все, що тобі не підходить, я віддам Саліванам. Не дуже охоче полянна відклала брошурку і підійшла до шафи. Я боюся, ви можете подумати, ніби це найгірше, що було в жіночої допомоги, бо навіть вони сказали, що то лахміття, сумно зітхнула дівчинка. Але у двох-трьох останніх місіонерських пожертвах був одяг лише для хлопчиків та людей похилого віку. тому...» А ви коли-небудь отримували місіонерські пожертви, тітонько Полі? Шокована міс Полі глянула на дівчинку з таким гнівом, що та поспішила виправитися. Ой, звичайно, ні, тітонько Полі, квапливо вигукнула вона і зашарілась. Я й забула, багатіям таке непотрібне. Розумієте, я іноді забуваю, що ви багаті. Ну, тут, у моїй кімнатчині». Міс Полі невдоволено викривала губи, але промовчала. Поляна не помітила, яке враження справили її слова на тітоньку, і спокійно вела далі. Я хочу сказати, що ніколи не можна передбачити, що отримаєш із місіонерської пожертви. Там можна знайти що завгодно, тільки не те, що тобі потрібно. Навіть коли наперед знаєш, що шкода праці. Через ці пожертви мені іноді так важко бувало грати в нашу гру з моїм татком і Поляна запнулася, згадавши, що тітка заборонила говорити про батька. Вона кинулася до шафи і обіруч витягла звідти все своє вбоге вбрання. Ці речі зовсім не гарні, затиналася Полянна. Взагалі-то вони мали б бути чорними, аби не той червоний килимок для церкви, але це все, що в мене є. Міз Полі кінчиками пальців. Усе найкраще на мені, занепокоєно зізналася Полянна. Жіноча допомога купила мені один повний комплект в оціненних товарах. Місіс Джонс, президент товариства, сказала, що вони зобов'язані придбати це для мене, навіть якщо до кінця своїх днів їм доведеться ходити голими проходами без килима. Але то таке містера Уайта дратує шум. Дружина каже, що він нервовий, але ж він і грошовитий. Гадають, що він тросне калиткою на килим з огляду на свої нерви. На мою думку, Йому слід радіти з того, що, крім хворих нервів, він має достатньо грошей. Ви згодні? Місполі не слухала її. Вона завершила огляд білизни і несподівано повернулася до дівчинки. Ти ходила до школи, Полянно. Так, тітонько Полі. А окрім того, тат. Е, я хотіла сказати, що крім того, я трошки навчалася вдома. Місполі спохмурніла. Чудово. Восени ти ходитимеш у місцеву школу. Містер Гол, директор. Визначить, до якого класу тебе записати. А поки що ти щодня читатимеш мені уголос по півгодини. Я люблю читати, але якщо вам набридне слухати мене, я із задоволенням почитаю про себе, щиро, тітонько Полі. І мені не треба буде радіти, бо я набагато більше люблю читати про себе, особливо якщо є довгі слова. Я у цьому не сумніваюсь, похмуро зупинила її місь Полі. Ти навчалася музиці? Небагато. Я люблю слухати інших, а моє виконання мені не до вподоби. Я трішки вчилася грати на піаніно. Мене вчила місіс Грей, що грає в церкві. Але, може, краще не треба, тітонько Полі, її. Це я розумію, підсумувала міс Полі, трохи звівши брови. І все ж я вважаю своїм обов'язком, щоб тебе як слід навчили хоча б основам музики. Ти шила? Так, мем, зітхнула Полянна. І жіноча допомога навчала мене, але це було жахливо. Справа в тому, що місіс Джонс зовсім інакше тримала голку, коли робила петлі. Місіс Уайт вважала, що перед підрублюванням треба навчитися робити строчку, чи, навпаки, я вже не пам'ятаю. Місіс Гарріман казала, що заладки взагалі братися не треба. Ну, тепер таких складнощів у тебе більше не буде. Я, звичайно, сама вчитиму тебе шити. Гадаю, готувати ти теж не вмієш, поляна раптом розсміялася. Вони саме розпочали вчити мене цього літа, але далеко воно не пішло. Вони більше сперечалися про це, ніж навіть про шиття. Вони збиралися спочатку навчити мене пекти хліб, але кожна пропонувала свій рецепт. І тому під час одних посиденьок за шиттям вони вирішили вчити мене по черзі, щодня до обіду і кожна на своїй кухні. Я встигла навчитися лише готувати шоколадну помадку та фіговий кекс. А потім усе скінчилося. Голос поляні урвався. Шоколадна помадка і фіговий кекс. Отак, осудливо сказала міс Полі. Сподіваюся, ми це швидко виправимо. Вона на мить замислилася, а тоді поволі повела далі. Щоранку, о дев'ятій, ти мені читатимеш уголос протягом півгодини. До цього часу ти маєш прибрати у цій кімнаті. У середу та суботу до обіду, від пів на десяту ти вчитимешся у ненсі готувати на кухні. В інші дні вранці я вчитиму тебе шити. Після обіду в тебе залишиться час на уроки музики. Я сьогодні ж домовлюся про це із викладачем, рішуче завершила вона і підвелася зі стільця. Але ж тітонько Полі, злякано вигукнула Поліанна. Коли ж я житиму? Житимеш? Що ти маєш на увазі? Хіба це не життя? Звичайно, під час усіх занять тітонько Полі я зможу дихати, але це ще не означає, що я житиму. Людина спить і дихає, але ж не живе. Для мене жити означає робити те, що хочеш гратися на дворі, читати книжки. Звичайно ж про себе, видиратися на гори, розмовляти з містером Томом у садку. З Ненсі роздивлятися людей і будинки і ще тисячі інших дивовижних речей на цих прекрасних вулицях, якими я приїжджала вчора. Ось що я називаю жити, тітоньку Полі, а просто дихати ще не означає жити. Полі роздратовано підняла голову: Полянно, ти просто неймовірна дитина. Звичайно ж, ти матимеш відповідний час для ігор, але, на мою думку, якщо я готова виконати свій обов'язок. І дати тобі відповідну освіту та виховання, ти теж повинна докласти зусиль, щоб мої старання не були марними. Поляна була збентежена. Тітонько Полі, як ви могли подумати, що я можу бути такою невдячною до вас? Я ж вас люблю. Ви ж не хтось там із жіночої допомоги. Ви моя тітонька. Дуже добре, тож не змушуй мене сумніватися в цьому, промовила міс Полі і повернулася до дверей. Вона вже спустилася на половину сходів. Коли за спиною пролунав несміливий голос Поляни. Тітонько Полі, але ви не сказали, які з моїх речей ви хочете комусь віддати. Міс Полі стомлено зітхнула, але це зітхання долетіло до Поляни. Так, я забула тобі про це сказати. Тімоті сьогодні пів на другу відвезе нас до міста. Усі ті речі не пасують моїй набозі, і я вважаю своїм обов'язком купити тобі все необхідне, щоб тобі не соромно було з'являтися на людях. Цього разу не стримала зітхання Поліанна. Вона відчула, що майже ненавидить слово обов'язок. Але, тітонько Полі, заради Бога, благально промовила вона, хіба немає іншої можливості бути щасливим, як тільки виконувати свої обов'язки? Що? Мізполі ошелешено глянула вгору. Як ти смієш бути такою нахабою? почервоніла вона від обурення і поквапилася сходами вниз. У розпеченій кімначині на горищі. Поліанна опустилась на стілець, подальше існування уявлялося їй безперервним виконанням обов'язку. Ну, що я таке нахабне сказала, зітхнула вона. Я просто запитала, чи можна жити так, щоб просто радіти, а не лише виконувати свій обов'язок. Кілька хвилин Полянна сиділа мовчки, сумно споглядаючи залишену на ліжку купу одягу. Тоді поволі підвелася і почала складати речі назад. Як нема з чого порадіти, Міркувала вона вголос. Хіба що можна буде порадіти, коли цей обов'язок буде виконано. І дівчинка вибухнула сміхом. Поліанна і покарання пів на другу Тімоті відвіз місполі та її небогу до чотирьох, п'ятьох найбільших крамниць за півмилі від садиби. Купівля нового одягу для дівчинки викликала у всіх неймовірне збудження. Місполі відлягло. Вона розпружилася, як людина, що ступила на тверду землю після ходіння по щойно застиглій вулканічній лаві. Розпашілі продавці, що обслуговували Поліанну і її тітоньку, мали цілу торбу жартів про дівчинку, аби до кінця тижня розважати друзів. Полянна випромінювала навколо себе усмішки та сердечну любов, бо, як пояснила вона одному продавцеві, це так чудово купувати новенький одяг, тоді як раніше, ви не мали нічого, крім місіонерських пожертв. Та жіночої допомоги, одяг, який не треба ні підшивати, ні відпускати. На ходіння по крамницях пішла решта дня. Потім на Поліанну чекала вечеря приємна розмова в садку зі старим Томом та з Ненсі, яка встигла перемити посуд на приступцях, що вели у двір, на цей час тітонька Полі пішла до сусідки. Старий Том розповів Поліанні багато цікавого про її маму, і дівчинка була достатньо щаслива від цього. А Ненсі переподіла про маленьку ферму корнер за шість миль звідси, де жила її матінка та любі братик і сестрички. Вона пообіцяла поліанні, якщо міс Полі дозволить колись повести її в гостину. У них чудові імена, вам вони сподобаються, зітхнула Ненсі. Їх звуть Алджернон, Флорабел і Астел. А я я ненавиджу ім'я Ненсі, зітхнула вона. Як ви можете таке казати? Це ж ваше ім'я. Здивувалася Полянна. Але воно не таке гарне, як інші. Розумієте, я була першою дитиною в родині, і мама тоді ще не читала романів, де вона знаходила гарні імена. А мені подобається Ненсі, бо це ви, проголосила Полянна. Але мені здається, ви любили б мене не менше, якби я звалася Кларісою Мейбл, відказала Ненсі. А мені було б набагато приємніше, оскільки я страшенно люблю це ім'я. Полянна зайшлася сміхом. Принаймні, ви повинні радіти, що не гівзіпа. Гівзіпа? Так, це ім'я місіс Уайт. Чоловік звертається до неї гіп, і це її дратує. Каже, що коли вона чує гіп гіп, їй здається, що наступної миті пролунає Ура! А вона не хоче, або їй уракали. Похмуре обличчя Ненсі розпливлося в широкій усмішці. Хай тобі всячина. Тепер, коли чутиму Ненсі, згадуватиму про гіп гіп і сміятимуся. Що ж, я рада. Вона урвала і вражено втупила. А тоді засміялася. «А ж, Ненсі, але я не навмисне. Я гралася, але це вийшло не самохідь». Розумієте, граючись, призвичаюшся знаходити щось, з чого можна порадіти. І справді, здебільшого є чого радіти, якщо наполегливо шукаєш причіпку. М -м -м, можливо, з недовірою припустила Ненсі. Пів на дев'яту Полянна поклалася до ліжка. Сітки ще не привезли, і її задушна кімначина нагадувала грубку. Полянна з жадобою дивилася на щільно зачинені вікна. Але відчинити їх не наважилася. Вона роздяглася, охайно склала одяг, помолилася, задула свічку і вляглася в ліжечку. Бо зна, скільки вона пролежала без сну в гарячій постелі з заплющеними очима, перекидаючися з боку на бік. Їй здалося, що минуло кілька годин, перш ніж вона підвелася з ліжка, підійшла до дверей і прочинила їх. На горищі стояла оксамитова чорнота. І тільки місяць проклав срібну стежку на підлозі від східного слухового вікна. Рішуче зневажаючи страхоту темряви, ліворуч і праворуч, Поліанна зробила швидкий вдих і почапала по срібній стежці до вікна. Вона чомусь сподівалася, що хоч на цьому вікні будуть сітки, та ба. Натомість там був казково гарний широкий світ, і, як вона знала, м'яке, свіже повітря якого так прагли розпашілі щічки та руки. Поляна підійшла ближче і почала вдивлятися в широчинь. і тут вона побачила неподалік під вікном бляшаний широкий дах солярію в тітонькі полі, понад входом до будинку. Це видовище виповнило її бажанням ото б зараз туди потрапити. Вона боязко озирнулась, десь там лишилася розпечена кімначина зі ще розпеченішим ліжком. Але її вже відокремлювала від того страшна чорна пустка, крізь яку можна пройти лише навпомацьки. витягнувши руки, натомість попереду, дах солярію з місячним світлом і прохолодним, м'яким нічним повітрям. Якби ж то її ліжечко стояло тут. Люди ж іноді сплять на вулиці, ось, наприклад, Джоуль Гартлі з її рідного містечка хворів на сухоти і змушений був спати на дворі. Полянна раптом пригадала, що недалеко від цього вікна вона бачила низку довгих білих мішків, що висіли на цвяхах. Ненсі казала, що в них улітку провітрювали зимовий одяг. Наївшись дрижаків, Поліанна допнулася туди, вибрала один гарний, натовчений м'який мішок у ньому була котикова шуба місполі, що мав правити за матрац. Другий, тонший, вона склала як подушку. А третій, ніби напівпорожній, видався їй, схожим на ковдру. Спорядившись таким чином, втішена Поліанна повернулася до осяяного місяцем вікна, підняла раму, спустила мішки на дах, потім спустилася сама і обережно зачинила за собою вікно. Поліанна не забула про мухи з неймовірними лапками, на яких вони переносять всілякі страхіття. Яка приємна тут прохолода! Поліанна аж вистрибом пішла по даху, вдихаючи на повні груди свіже повітря. Їй так подобався ляск бляхи під ногами, аж вона два-три рази пройшлася із кінця в кінець, так любо відчувати просторінь після розжареної кімначини. Дах широкий, плоский, не впадеш. Нарешті вдоволено зітхнула та згорнулася куточком на матраці з котикової шуби, підмостила під голову другий мішок, вкрилася третім. Наче ковдрою, і налаштувалася спати. Я така рада, що сіток від комах іще не привезли, бурмотіла вона, блимаючи на зорі, інакше я ніколи б не мала цього. Тим часом, у кімнаті поруч із солярієм, бліда і перепуджена полі, мерщій одягла халат і пантофлі. Хвилину тому вона тремким голосом телефонувала Тімоті. Мерщій сюди, і ти, і твій батько. Захопіть ліхтарі. Хтось є на даху солярію. Мабуть, видробався по трильяжу для троянд, тепер може вдертися в дім через східне вікно на горищі. Я зсередини горище зачинила, але не беріться. І коли Поліанна вже засинала, її розбуркав блиск ліхтарів. «Оліанно, що це усе означає? вигукнула міс Полі. Дівчинка закліпала з просоння і сіла. О, містер Том, тітонько Полі, запнулася вона. Не лякайтесь. У мене не сухоти, як у Джоуеля Гартлі. Там страшенна спека. Але тітонько Полі я позакривала вікна, і мухи не зможуть принести мікроби. Тімоті тіхотенько спустився вниз по драбині. Старий Том теж швиденько віддав ліхтар міс Полі і подався за сином. Міс полі закусила губу і почекала, доки чоловіки підуть, а тоді суворо проказала Подай сюди негайно всі речі і залізай сама. Я ще такої дитини на світі не бачила, репетнула вона вже на горищі, тримаючи однією рукою поліанну, а другою ліхтар. Після прохолоди на дворі Полянні видалося на горищі ще задушніше. Але вона не нарікала, а лише уривчасто зітхнула. Підійшовши до сходів, міс Полі кинула решту ночі Поліанно, спатимеш зі мною. Сітки привезуть завтра, а доти я вважаю своїм обов'язком не пускати тебе з очей. Полянна затамувала віддих. З вами? У вашому ліжку? нестямилася вона. Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, які ви чудові. Я так мріяла спати поруч із кимсь рідним, тільки не з жіночої допомоги, мені їх досить. Але ви, ви знаєте, я така рада, що сітки не привезли. Ви теж? Відповіді не було. Міс Полі простувала попереду. Якщо чесно, вона почувалася напрочуд безпорадною. Уже втретє, від часу приїзду Поліанни вона намагалася її покарати. І втретє, її покарання сприймалося як найвища нагорода. Не дивно, що міс Полі почувалася на диво безпорадною. Поліанна йде в гості. Невдовзі життя у садибі Гаррінсонів увійшло в колію, хоча новий порядок трохи відбігав від того, який передбачала спочатку міс Полі. А вже ж Полянна шила, грала на піаніно, читала вголос, а також вчилася готувати на кухні. Але це не відбирало в неї стільки часу, як гадалося спочатку, тож Полянна мала час, як вона висловилася, жити. Майже щодня, з другої до шостої, дівчинка займалася тим, що їй подобалося. Звичайно, крім того, що їй уже встигла заборонити місполі. Невідомо, чи то все робилося, аби не перевантажувати дитину, чи для того, щоб трохи звільнити місполі від Поліанни. Звичайно, протягом перших днів липня Полі мала не одну нагоду вигукувати, що за неймовірна дитина, а уроки шиття та читання наприкінці дня виснажували і спустошували її. Ненсі на кухні велося краще. Вона не була ні виснажена, ні спустошена, а середа та субота стали для неї святковими днями календаря. В околах садиби Гаррінгтонів не було дітей, з якими Поліанна могла б бавитися. Власний будинок стояв на околиці містечка, і в поблизьких домах не було однолітків Поліанни. Але вона, схоже, не журилася. Я не звертаю на це уваги, пояснювала вона Ненсі. Я охоче гуляю по околиці. Роздивляюсь вулиці й будинки, знайомлюсь з людьми. Я так люблю людей, а ви, Ненсі? Ну, я б не сказала, що дуже люблю. Принаймні, не всіх, не уточнювала Ненсі. Майже кожної погожої днини Полянна випрохувала якесь завдання, аби мати змогу кудись піти. І під час таких прохідок вона часто зустрічала одного чоловіка. Подумки вона вважала його саме тим, хоча дорогою здибувала чимало чоловіків. Чоловік був завжди вбраний у довгий чорний сурдут та шовковий циліндр. Цього інші чоловіки не носили його бліде обличчя завжди чисто поголене, а волосся, що вибивалося з під циліндра, було позначено севиною. Ідучи, він тримав спину, а ходив переважно швидко і завжди сам, через що Полянна йому співчувала. Може, саме це спонукало дівчинку одного разу звернутися до нього. Доброго дня, сер, який чудовий сьогодні день, чи не так? бадьоро запитала вона, підійшовши до нього. Чоловік ковзнув по ній поглядом, а тоді нерішуче зупинився. Це ти до мене? різко запитав він. Так, сер, розцвіла полянна. Я кажу, який сьогодні прекрасний день, чи не так? Хм. О. Вона знов його побачила. Сьогодні, звичайно, не так гарно, як учора, але ні в року», – весело повідомила Полянна. Га? О. Гм. пробурмотів чоловік, як і того разу, і знову Полянна звеселилася. Коли ж утретє Поліанна звернулася до нього в такий спосіб, чоловік різко зупинився. Хто ти, дитино? І чому ти щодня звертаєшся до мене? Я Полянна Уіт'єр». А ви видаєтеся таким самотнім? Я така рада, що ви зупинилися. Приємно з вами познайомитися. А тепер скажіть, як вас звуть? Ну, власне, чоловік не доказав і подався геть швидше, ніж раніше. Полянна розчаровано, без звичайної своєї усмішки дивилася йому вслід. Може, він не зрозумів, але ж не личить знайомитися лише наполовину? Я ж досі не знаю, як його звати. Міркувала вона дорогою. Поляна несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Міс Полі Гаррінгтон щотижня щось передавала цій жінці. Вона казала, що це її обов'язок, бо місіс Сноу бідна, хвора і належить до тієї ж парафії, що й міс Полі. Звичайно, це мали робити всі парафіяни. Міс Полі робила це по четвергах, по обіді. Зрозуміло, не сама, а через ненці. Сьогодні зробити це зголосилася Поліанна. і Ненсі, з дозволу місполі полі, охоче віддала доручення їй. Гарно, що воно на мені не висітиме, ділилася з Поліанною Ненсі. Хоча, любеньке ягнятко, мені соромно перекидати роботу на ваші плечі. Але, Ненсі, мені приємно це робити. Побачимо, що ви скажете, коли хоч раз побуваєте там, кисло зауважила Ненсі. Чому? здивувалася Поліанна. До неї ніхто не любить ходити. Якби тільки людям не було її шкода, жодна душа і раз на день не навідалася б до неї, така вона уїдлива. От тільки її доньки по людськи шкода, бо змушена доглядати за нею. Але чому ненсі? Служниця зрушила плечами. Ну, власне, геть усе чисто, на думку місіс Сноу, в житті відбувається неправильно навіть дні тижня ідуть не так. Якщо сьогодні понеділок. Вона шкодує, що то не неділя. А якщо принесеш їй холодець, їй неодмінно забагнеться курки. Однак, якщо принесеш курку, то почуєш, що їй хочеться бульйону з'ягняти. Яка кумедна жінка, розсміялася полянна. Тепер мені тим цікавіше подивитися на неї. Вона має бути такою непередбачуваною і. і не схожою на всіх. Мені подобаються люди, не схожі на інших. Хм? Атож, вона таки не схожа на інших. На щастя, для нас усіх, похмуро завершила вона. Полянна пригадала цю розмову, коли повернула до воріт пошарпаного маленького котеджу. Її очі сяяли від перспективи зустрічі з схожою місіс Сноу. На стукіт Поліанни двері відчинила бліда, зморена дівчина. Доброго дня! вічливо звернулася Полянна. Я відміс Полі Гаррінгтон». Мені хотілося б побачити місіс Сноу. Проходьте, будь ласка, ви перша, хто хотів би побачити її, глухо пробурмотіла дівчина. Але Полянна цього не почула. Дівчина повернулась і коридором провела полянну до дверей у самому кінці. Вона впустила полянну до кімнати хворої і зачинила двері. Всередині панувала напівтемрява. Дівчинка деякий час кліпала очима призвичаюючись до мороку. Аж тепер вона розгледіла тьмяний образ жінки, що напівлежала в ліжку під протилежною стінкою. Полянна пішла до неї. Доброго дня, місіс Сноу. Тітонька Полі переказує, що вона сподівається, що ви сьогодні почуваєтеся краще. І ось вона передала холодець із телячої ніжки. Для мене? Холодець? пролунав вередливий голос. Добре, дякую. Хоча я сподівалася, що сьогодні буде бульйон з ягнятини. Полянна трохи засмутилась. Справді? Дивно, а мені казали, що ви завжди просите курку, коли вам приносять холодець, промовила вона. Що? Хвора різко повернулася. Пусте, поспішила запевнити Поляна. Зрештою, хіба не однаково. Просто Ненсі казала, що ви завжди просите. Хвора аж усілася на ліжку, а це вже для неї була виняткова подія, хоча Полянна цього не знала. Хто ти, міс на хабство?» – запитала вона. Ой, ви помилилися, місіс Сноу, і я рада, що це так, бо це ж було б гірше, ніж гевзіпа. правда? Мене звати Полянна Уітєр, я не бога міс Полі Гаррінгтон. Я нещодавно приїхала до неї. Ось чому оце й принесла холодець. Протягом першої половини промови хвора з цікавістю сиділа прямо, але при згадці про холодець вона безвільно відкинулася на подушку. Гаразд, дякую, твоя тітонька дуже люб'язна, але в мене зранку зовсім немає апетиту. До того ж я хотіла бульйону. Раптом місіс знову запнулася, а тоді почала говорити зовсім про інше. Я цієї ночі ані хвилиночки не спала. От якби мені так, зітхнула Полянна, виставляючи миску з холодцем на маленький столик і вмощуючись на стільці. Ми забагато часу марнуємо на сон. Ви теж так гадаєте? Марнуємо час на сон? вигукнула хвора. У цей же час ми можемо просто жити. Шкода, що вночі ми не живемо. Місіс знову знову сіла в ліжку. Ти дивовижна дівча? вигукнула вона. Ану, підійди до вікна і підніми штори». Звеліла хвора. Я хочу краще тебе роздивитися. Поляна підвелася, але засміялася якось жалісно. Боже, але ви ж побачите мої веснянки, зітхнула вона, ідучи до вікна. А я так раділа, що тут темно, і ви їх не помітите. Ось тепер ви можете. Вона урвала, повернувшись до ліжка. Зрештою, я рада, що ви захотіли мене побачити, адже і я тепер можу розгледіти вас. А мені ніхто не казав, що ви така гарна. Я гарна? з гіркою іронією перепитала жінка. «А тож? Хіба ви цього не знали? вигукнула Поліанна. Не знала, сухо відповіла місіс Сноу. Вона прожила сорок років і останні п'ятнадцять тільки те й робила, що бажала, аби все було по іншому. Їй просто на думку не спадало тішитися тим, що є. О, у вас такі великі темні очі і темне кучеряве волосся, лебоділа полянна. Я так люблю чорні кучері, у мене такі будуть, коли я піду на небо. А ще дві рожеві плямки на щоках. Ви справді гарні, місіс Сноу. Я гадаю, ви й самі б це побачили, якби подивилися на себе у Свічадо. Свічадо, урвала хвора, падаючи на подушки. Мені не так часто випадає чепуритися біля свічада. І тобі таке було б, якби ти правцем лежала на ліжку. Я вас розумію, співчутливо погодилася полянна. І все ж дозвольте, я принесу свічаду. вигукнула вона, кинулася до трюмо і схопила маленьке люстерко. Повертаючись до ліжка, дівчинка зупинилася і критичним поглядом оглянула хвору. Перш ніж ви подивитеся на себе, дозвольте мені трішки підправити вашу зачіску. Запропонувала вона. Можна, я просто поправлю волосся? Ну, якщо ти так наполягаєш, неохоче дозволила місіс Сноу. Але воно однаково не триматиметься. Ой, дякую, я так люблю робити зачіски, зраділа Поліанна, обережно поклавши люстерку і взявши гребінець. Звичайно, я так зопалу нічого особливого не зроблю, бо дуже поспішаю показати вам, які ви гарні, іншим разом. Я його розпущу і трохи над ним попрацюю, торохтіла вона, вправно перебираючи ніжними пальцями хвилясті пасимця волосся на чолі хворої. Хвилин за п'ять полянна працювала вміло, вправно, начісуючи впертий кучерик, зачісуючи вгору пасимця на шиї, або збиваючи подушку, щоб голова мала ефектніший вигляд. Тим часом хвора супилася та іронізувала з приводу цих маніпуляцій. А тоді раптом прокинулося в ній збудження, близьке до хвилювання. От так! засапалася Сеполянна, вихопивши з вази поруч гвоздику і втикаючи її у темне волосся, до якого вона дуже пасувала. Тепер ви готові дивитися на себе. І полянна тріумфально піднесла люстерку. «Хм!» – буркнула хвора, прискіпливо розглядаючи своє відображення. Взагалі мені більше подобаються червоні. А не рожеві гвоздики.